Вінницька область, Хмельницький район, передмістя, передмістя, виходить, кар'єр історичний. Тут якісь і бункери є. От, розщепляються тут тевтонічні плити. От, і землепорядник наш. Він... Вінницької області сюди, як то кажуть, потягнув. Знімайте ці красоти. от, Чого? то, що тут і вода завзята полезна, і місце сили. от, І каже, ви такого ще не бачили. Кар'єру у вас такого немає під Києвом. От, Ось о... тільки що ми вам показували поля біля цього кар'єра. Тобто можна взяти як то кажуть, собі землю в цих краях, щоб в тебе ще був доступ до свого кар'єра. От. А хто бізнесмени, то вони знають, що землю взяв біля кар'єра, привліг спецтехніку, надобавши, як то кажуть, полезних іскопаємих, продав їх і сидиш з грошима, сім'я твоя вже не працює. От. Так що такі от красоти, село перед Хмельником. Команда Земагра. Отримайте свої землі от. і цікавтеся, що таке земля біля кар'єру. Чого? То що це вже інша стадія інша стадія отримання, коли ти отримуєш землю ще з природними скопаями. Хто трошки зацікавився, пишіть коменти, пости і знаєте, що така тема теж має місто бути, що можна землю отримувати, якщо ти найняв толкових землепорядників і біля води, і біля кар'єри. Тому що земфірма тобі це все підбере. Сопоставить твої бажання можливості і надасть ту саму інформацію, що ти хочеш. Сіяниця, дякую.